Сьогодні християни відзначають одне із 12 основних церковних свят – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Більше про це свято у сюжеті Ірини Демчук. Цього дня ми відзначаємо подію, коли архангел Гавриїл сповістив Діві Марії, що вона непорочно зачне від Святого Духа і народить Сина Божого Ісуса Христа. Цьогоріч святкуємо на Страсний тиждень. Благовіщення Пресвятої Діви Марії – це свято, в якому ангел Господній зійшов з небес і сповістив про чисті Діві Марії, про те, що вона народить сина, який стане відкупителем світу, і він спасе людство від гріха і смерті, і від різного прокляття. І саме це свято попадає якраз в Страсний тиждень, так випало цього року. За повір'ям, лише після Благовіщення можна починати роботи в полі й на городах. Існує звичай в день Благовіщення відпускати на волю птахів з кліток. Цей простий земний символ означає сповіщення свободи всьому світу. У цей день небеса відкриваються для людської душі. Сьогодні також не можна працювати. За народними прикметами, якщо перед сходом сонця на Благовіщення ясно й тихо, то буде добрий урожай на зернові. А ще кажуть, яка погода на Благовіщення, така й на Великдень. Піст на Благовіщення церква послаблює. Церква, як би мовити, робить завжди це свято попущення. І не виключно, коли воно попадає, чи в Страшний тиждень, чи в інші дні постової седмиці, постових днів. І ми маємо таке попущення в тому, що радіючи цьому святу і цій благій новині, яку ми отримуємо і для себе, для всієї землі, нам церква робить таке попущення в тому вигляді, що дозволяє нам споживати рибу, також вино, для того, щоб потім вже в інші дні Страсної Седмиці укріпити себе.